записано, що реалізація цих квот буде відбуватися згідно положення про національний екранний час, яке буде окремо розроблено. На сьогоднішній день це питання підлягає дискусії. І ті аспекти, які ви згадуєте, ми їх, очевидно, усвідомлюємо. Що на сьогоднішній день українське телебачення... Перше, є речі, які регулюються нормативно-правовими актами рівня закону, а є речі, які регулюються підзаконними актами. Так само, як в Конституції, не вписується все аж до того, де вам пенсію отримувати, в якому місці. І це вирішується на іншому рівні, відповідно до компетенції гілок влади. Ну, дивіться, є приклад на дотримання квот на телебаченні, коли вони щодо українського кіно виконуються, по-перше, або після півночі, або за рахунок радянських фільмів, вироблених не тільки українськими радянськими студіями, а взагалі навіть там казахськими, які теж зараховуються до квоти дотримання національного продукту. Я думаю, що ця квота має виконуватися пропорційно до всіх сеансів і всіх пор року і періодів звітних, щодо яких моніторинг дотримання цієї пільги буде здійснюватися. Спасибі, хотів би слово передати пану Анатолію Максимчуку. Поговоримо про ініціативу «Кінокраїна» знову. Тут же ж не тільки квоти, правда? Давайте так, зацепилися за квоти, це питання дискусійне, це питання дуже. У мене все-таки, якщо зацепилися, хотів би уточнити, ви так гарно презентували цю статистику по Європі, а скажіть, будь ласка, чи аналізували ви квоти таких дуже-дуже-дуже успішних прийняттів Франція, Італія, Британія? Чи є там квоти і як вони виконуються? Чи немає такої на зараз статистики актуальні? Ми аналізували статистику у пані Євгенії. Саме на в кіно, не на телебаченні. Ні, ми телебачення аналізували. Тобто нема такої статистики. Ми не аналізували, якщо буде запит, ми до наступного нашого чи кіноринку, чи ще щось зробимо. Із того, що ми вивчали, коли розробляли концепцію нашого закону разом з колегами, все-таки навіть в таких країнах, як Франція, існують квоти. Питання того, які вони, як вони застосовуються, але вони є. Зараз, секундочку. Я ж вас не перебуваю. Таким чином, я хочу об'єднати всіх колег, які тут виступали, тому що, на мою думку, все-таки об'єднання навколо одної мети – зробити українське кіно, долучити до нього українського глядача і популяризувати це все в світі – це наша спільна мета, і кожен з нас має це зробити. Так от, ми дійсно є залежними від іноземних ринків. Це ринок Росії, це ринок США. Якщо проаналізувати і кінотеатральні покази, і телевізійні, до останнього часу все-таки ці дві країни домінували в наших ефірах або на екрані. І безумовно конкурувати з розвинутими економіками і з розвинутими кінокраїнами, які вже там десятками років виробляють контент, дуже складно. Тому безумовно повинна бути якась протекція держави щодо українських фільмів, які мають іти і на телебаченні, і на кіноекрані. Але питання в тому, яка ця протекція і наскільки вона буде зважена. Безумовно, всі ми, тобто і продюсери, і кінодистрибутори, і кінотеатри, і телеканали повинні йти до того, що якість продукту має рости. Наш глядач достойний того, щоб дивитися якісний продукт. І ми повинні докладати максимум зусиль для того, щоб він з'явився і він був донесений до глядача. І якщо переходити до ініціативи «Кінокраїна», то насправді це один з небагатьох прикладів, коли, по суті, конкуренти об'єдналися між собою для того, щоб зробити якусь реформу в галузі кінематографії. І, в принципі, я можу констатувати, що дійсно є великий успіх в тому, що вже є закон, він вже зареєстрований, він навіть стояв в порядку денному на минулий четвер, але наша шановна Верховна Рада, на жаль, не дійшла до нього. Я хочу сказати, що тільки шляхом якоїсь спільної роботи ми зможемо підняти українське кіно. Тому що те, що я спочатку чув, у нас там все погано,
Боти винуваті, у нас погано боти винуваті, і так ми живемо 23 роки, чи 25, може скоро. Але ж нічого не відбувається, тому що звинувачення вони не приводять до того, що ми там робимо якісний контент і його показуємо. Тому мені здається, що ми повинні десь кожен трошки піджатися і потихеньку працювати. І тут я погоджуюсь з паном Сергієм, що в нас також є оптимізм в тому, що наше кіно буде. Питання в тому, скільки нам потрібно буде затратити зусиль для цього, і чим більше ми будемо витрачати, скажімо, зусилля на чвари, і менше будемо працювати над нашою метою зробити українське кіно, тим довше його не буде. Щодо того, який продукт маємо показувати, безумовно, на кожен продукт є свій глядач. І той продукт, який більш масовий, він має підтримуватися державою в меншій мірі, але підтримуватися, тому що економіка країни не дозволяє купити цей фільм на одному ринку. Ті фільми, які є більш, несуть собі більшу культурну складову, менш масові, вони мають в більшій мірі підтримуватися державою. І, в принципі, це реалізовано в законі 3081-д, де прописано державна підтримка до 100% такого роду фільмів. Що стосується інших фільмів, також механізм, я думаю, що вже всі знають, коротенько розкажу. Фільми, які призначені для кіно, для великого екрану, фінансуються державою до 80%, 20% має дати продюсер, який і відповідальний за подальше просування фільму, і повернення коштів, в тому числі державних коштів. І 50 на 50 мають фінансуватися серіали, які можуть фінансуватися серіали, які все-таки телеканали або виробники мають все-таки більше давати, оскільки це, по-перше, більш дешевий продукт, по-друге, є більше джерел його, скажімо так, окупності. От, якщо підводити риску коротенько, бо я так розумію, що буде дискусія якась, мені хочеться, щоб все-таки ми всі об'єдналися навколо того, що нас поєднує, і трохи залишили те, що нас роз'єднує, да? Тому що можна довго шукати там проблеми в кожному, там, в дистриб'юторах, в телеканалах і так далі, але мені здається, що от зараз той час, коли ми можемо здійснити ці зміни. Дійсно, зараз криза, але саме ця криза має бути, цей період кризи має бути стартовим для нашої кіноіндустрії і виведення її на потужний європейський рівень, оскільки ми маємо як людський ресурс, так маємо і, скажімо так, добру, в принципі, інфраструктуру, так і природні ресурси, де ми можемо знімати самі і залучати іноземців через систему тих же повернень, грошових повернень, частини кваліфікованих витрат, які є в, ну, більшості європейських країн. Більшість країн їх застосовує, вони дуже просувають свої країни. Таким чином залучають іноземні гроші і піднімають свою індустрію. Зараз дуже велика конкуренція в Європі. Ті країни, про які ми навіть не згадували, які використовують tax rebate, вони вже зараз дуже швидко це починається впроваджувати, починаючи там Румунія, Болгарія, які, ну, раніше всі говорили там про Чехію, Угорщину, Британію, але наші сусіди, вони не відпочивають, вони працюють, і тому ми повинні також конкурувати в цій частині. Тому звертання до всіх присутніх, в кого є можливість, в кого є якісь знайомі, які можуть донести до наших шановних депутатів важливість цього закону для всієї індустрії, звертаюсь до вас з проханням це зробити, для того, щоб ми якомога швидше прийняли цей закон і почали працювати і будувати свою кінокраїну. Дякую. Спасибі велике. Трохи підрезюмую. Продюсери кажуть, що все нормально, світло в кінці тунелю є, є на що сподіватися, і ситуація розвивається нормально. Все хорошо, але со мною не согласен. Да. Кінотеатри, представники кінотеатрів теж кажуть, що працювати можемо. Держава, представники держави кажуть, що треба обов'язково квоти і українське виключно популяризувати як культурне наше наслідство. Я б хотів
просто вже закрити рота свого, і може ви один одного попитаєте, а моє питання за. Дякую. Якщо хтось з кимось не згоден, хтось щось хоче відкоментувати або якісь ремарки, прошу. Можна питання? Можна питання? Тут є питання з залу. Ілля Плечейн, 86 прокат, незалежний український дистриб'ютор. Цього року ми випустили фільм «Брати, не з вами на сповідь», який на сьогоднішній день зібрав третю за зборами суму серед українських релізів і найбільші збори серед незалежних фільмів. Перший зібрав «Незламно», другий «Океан Ельзі», третій фільм «Брати». У вас, до речі, неправильна цифра була. 325 тисяч – це не дуже велика сума, але для українського кіно це трошечки менше, ніж фільм «Плен» я зібрав. І в мене є декілька. Дякую, по-перше, за цікаву дискусію, за постановку питань всім спікерам. Це справді цікаво і інформативно, здається, треба частіше зустрічатися, щоб знаходити спільну мову. Перше, я хочу підтримати ідею модератора щодо співпраці дистриб'юторів і продюсерів на етапі виробництва фільму. Наприклад, якщо б це сталося з фільмом «Брати» на етапі виробництва, то прокат був би більш успішний і, наприклад, можна знаходити молодих акторів, нові зірки. Да? І так сталося, що у нас актори були там з 4 міст українських, і в кожному місті ми зробили прем'єру з ними і таким чином запросили на цей, ну не на 100% глядацький фільм, ми зробили повні зали. Тобто це перший пункт. Другий пункт щодо квот. Мені здається, що це болюче питання можна зняти не квотами, а преференціями, перш за все податковими преференціями. Якщо ми змінимо податкове законодавство, тобто не треба нікого обмежувати, не треба нікого змушувати ставити там 5 українських фільмів в прайм-тайм, дайте кінотеатру податкову квоту, податкові канікули, або нехай він сплатить менше податків, він сам візьме ці українські фільми і вибере з тих, які йому запропоновані. А також щодо проблеми прокату українських фільмів, незалежних українських фільмів і співпраці з кінотеатрами і з мережами, зокрема, є велика проблема з розписом, і вона пов'язана з концентрацією ринку, з нечесною грою. Ну, всі